Всім доброго дня. Працюємо. Я їздила в місто. Довго чекала, тому що сирени. Я одержала, Валюша, я одержала посилку. Це посилка от Валі Макавоз. Я її називаю Мукавоз. Вона мені присилала півники, вона мені присилала все для саду. Сьогодні вона теж прислала посилку. Не знаю, відкриваю. Я думала, там така маленька, а вона така здорова. Що вона сюди наклала? Не знаю. Ну, я вам покажу. Ух ти! Нарциси. Потім от этот кусти. Ні, це не нарциси. Це оте, що у Ларіси. Як воно називається? Оті кущі. Фу, юка. Юка. Юка приїхала. Ой, дякую за оці кущики. Які гарні. Дивіться. Це їх підстригаєш, а де ж мені їх посадити, ці кущики, сюди продовжити? Їх таки можна кульками підстригати. Дякую. А що це таке на листочку? Якась хвороба? Чи щось пристало? Ух ти, так і ще ж і ось і туйка одна. Ух ти, гарнесенька, спасіба, Валю. На цьому ще не закінчилось, підождіть. Вона ще ось приперла. А що це? Це, мабуть, мед. Валя, це мед? Чи олія? Ні, це мед. Ну, видумала. Дивіться, який гарний. Таке похоже, як на рідке мило, таке перламутрове. Ну, я думаю, що це мед. Зараз ми понюхаємо, що він не засахарений. А це що? Це... А, підсніжники. Це ті, гляньте, так багатенько. Це восени трішки пізніше садить. А це що? А це... Крокуси, о Боже, глянь, скільки їх, матінко рідна. Так, Валя, ти мені напишеш, коли їх садить, я думаю, що не зараз. А що тут? О, і ще і лавровий, ні, це не лавровий лист, що там внутрі, бо вона заклеїла. Що це, Валь? А ну, ма, відкрий, що тут, зможеш відкрити? Так, полотенечко приїхало от Валюшки. Приїхало, приїхало, диви, яке полотенечко гарнесеньке буде руки витирати. І коробка. Там надо ножик, да, мам? Спасибо, Валю. От это будем садить. Кустики. Так, це нас... Це мед, я так думаю. Ну, він такий деякий рідкий, якийсь перламут. Мені кажется, що це мед. Ой, спасибо большое за мед. Це надо, наверное, сразу з бутылки вилить в банку. Банка не зря я купила. Потому что если він засахариться, то потом його не вилиш від ціля. 4 банки трьохлітрові наверху. Ну, то останнє. Іди ще тут. Валь, напишеш мені, пожалуйста, що це таке, чи скажеш, що це таке. Оце в бутилках, як його виняти лучше, чи воно не буде засахарюватися. Ні, тут воно запечатане. Ні, а що ж це? Ні, тут не. Чернушка, чи що? Це, мабуть, лук Суворова, чи що це таке? Коротше, мені ті, хто-то дзвонить, я не знаю. Тоді зложи, отак, теж закрий його. Тобі хтось по телефону дзвонить, мам? На качелях чи де? Ну, я зараз спитаю в неї, що це таке. Бо я не знаю, це як лавровий лист написано. Дякую за посилку. Все таке свіженьке, все гарненьке. Ой, тут ось оце туєчка така, дивіться, яка гарна. І такі кущі. Це треба десь їх так разом. Вони як забор. І юка. Ну, юка дуже розростається. Юку, мабуть, десь отам посажу, отам. От отам, хай воно там росте. Возле того стовпчика хотіли дерево, то там десь рядом. А ці, мабуть, сюди далі продовжу. Кустики пусть отак по кругу. Так що спасибо, Валюша, що не знаю, я спрошу. Дуже велике дякую за те, що в мене на огороді будуть рости друзі, яких ти мені прислала. Ну і дуже дякую за солодке життя. Дякую, Валечка. Жара немножко спала, і ми садим. Юку я посадив. Я сад там. Оце викидай, Саша. Оцей кущ викидай його сюди ближче. Ні. І отам от півник викидаю. Це два оті самшута, як вони називаються, сажаю сюди. Оце викидай? Так. Да. Там один хробак був. Вирили возле. Так через забор отак кидав? Як хочеш, туди в пакет кидай. Я хочу. Це можна десь посадити, воно стоїть 25 гривень, один хвостик. Кинь його поки отуди. Ну, не дуже роздіваю його. Не перед цим.
А ну тут немає робака. Там був, я там рила, там рила яму. Нету, что-то нету его. Тут, наверное, не дуже корни большие, Сань. Не, смотри, не дуже велику яму рий. Короче, це тут один, а той прямо аж туди до угла, ми їх будемо підстерігати. Все, хватить, Сань. Викапую той півники у тебе. Які півники? Ну, де що з краю, де кульок лежить на них. Отак? Да. Туди трошки далі, де кульок ото лежить, туди. Щоб не дуже близько, тому що воно ж такі кругленькі вони будуть. То погані ті. Так, а куди ж це? Куди в цю тувічку посадити? З тої сторони, мабуть, возле рози. Викопаю весною цю лілійку. Мабуть, усюди. Посадимо ту туїчку маленьку. Туди, отак от. Ось десь хай вона буде рости. Роза піде туди, а це сюди. І оці? Ну, як вони мішають тобі викинь, а ні, то не викинь. Мішають. Мішають, да? Ніяк не мішають. Понятно. Я їх хотіла їх викинути, вони мені не туди, не сюди, вони мені не хочуть тут тих півників. Який красивий закат. Ну, треба отак от придумати Богом природа, или, я не знаю. Так розділилась. І цвіт, ну, такий красивий. Ну, і це вже не перший раз, я вже знімала такий закат. І сюди от він розходиться, такі тучечки кругленькі, як сніг. И тоже с розовим таким оттенком. Боже, какая красота. Ну, надо ж всему радоваться, а не переживать вот эти сирены. Слишком